Доброго дня, це канал «Домашні рецепти» і сьогодні пропоную рецепт домашніх булочок. Весняний варіант із кисломолочним сиром і зеленню. Булочки виходять надзвичайно м'якенькі і пухкенькі, завдяки одній особливості приготування. Тож дивіться відео до кінця, а також підписуйтесь із дзвіночком, щоб не пропустити нові відеорецепти. Усі інгредієнти знайдете під відео. Дріжджі розпустити у теплій воді з молоком і цукром. Додати 3-4 столові ложки борошна, перемішати і залишити на 15 хвилин. Далі додаємо сіль, олію. Поступово решта борошна і замішуємо тісто. Тісто ще може липнути до рук. Змастити дно посудини олією, перекласти і залишити тісто підніматися на годину-півтора, прикривши зверху. Приготувати заливку, яйце змішати із сметаною. Для начинки змішаю кисломолочний сир, зелень і сіль. Тісто гарно підросло, примнути його. Розділити на шматочки. З кожного шматочка тіста зробити руками паляничку, викласти начинку, защипнути. Викласти у форму, змащену жиром, накрити і дати ще підрости, а за той час розігріти духовку до 200 градусів. Булочки підросли, залити їх заливкою. Я використаю половину заливки, інша половина піде на решту булочок. Зверху змастити жовточком і присипати кунжутом. Випікати при 200 градусах біля 40 хвилин до гарного рум'яного вигляду. Дякую за перегляд, підписуйтесь і чекаю вас знову на каналі «Домашні рецепти».